Харкові рятувальники ліквідували пожежу, спричинену ворожими обстрілами. Вранці 31 липня рашисти здійснили ракетний обстріл по місту Харкову, в результаті чого майже повністю була зруйнована двоповерхова виробнича будівля у Київському районі. У будівлі сталася пожежа на площі близько 60 квадратних метрів. До ліквідації цієї пожежі були задіяні 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки та 12 чоловік особового складу. Силами ДСНС пожежу було ліквідовано о 10:30.